Через уторгнення російських військ президент Петро Порошенко скасував робочий візит до Туреччини. Він уже був майже на трапі літака, але вирішив розвернути назад. Оголосив, скликає екстрене засідання РНБО і просить допомоги світу. Прошу послухати. Сьогодні в зв'язку з різким загостренням ситуації на півдні Донецької області, в центрі, в районі Амвросіївки, Старобешева, в зв'язку з фактичним введенням російських військ на територію України, мною було прийнято рішення про скасування візиту до Туреччини, місця президента України сьогодні в Києві. Мною буде сьогодні скликане засідання Ради національної безпеки і оборони, де будуть розроблені плани наших дій. Ми будемо ініціювати скликання засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, де світ має обговорити різке загострення ситуації в Україні. І я звернуся до наших країн-партнерів з Європейського Союзу про скликання надзвичайної Ради Європейського Союзу, де ми маємо негайно обговорити ситуацію в Україні.